Нежить робить ваше життя нестерпними вдень і вночі? Вам допоможе отривін спрей з ментолом та евкаліптом. Він швидко усуває закладеність носа для активного дня, зупиняє нежить та діє до 12 годин для спокійної ночі. І ваш ніс дихає вільно і вдень, і вночі. Отривін діє за 2 хвилини та протягом 12 годин.